Одного разу мене осінила така прекрасна ідея – піти в кіно. І попався мені один шотландець на вході, який продавав білети. Реально, я зрозумів, що шотландський акцент – це щось жахливе. Тому що буквально ми мали бесіду в районі 15 хвилин. І ні я його не міг зрозуміти нормально. Ну, він мене, можливо, трошечки розумів, знаєш. Ну, це було дуже важко. І цей бамбінтон би продовжувався, я не знаю, скільки часу, поки я б не зрозумів, що треба просто давати йому, знаєш, питання, і він би відповідав мені «да» або «ні». Тому що інакше це не могло ніяк вийти. І все-таки білети я купив, слава Богу. Привіт, Ютуб! Сьогодні в нас в гостях Сергій, і він нам розкаже про справжнє життя Великобританії. Тому увага! Сергій, скажи, будь ласка, з якими ти труднощами стикнувся, коли ти прибув до Великобританії? Ну, труднощі, знаєш, саме основне – це потрапити туди. Тобто відкрити візу, зробити якісь документи – це саме важливіше, це 99,9% діла. А все решту – це чисто побутові трудності, хоча вони теж важливі, звичайно, тому що знайти собі житло, знайти роботу – це супер важливо. Але основне, звичайно, для українців – це мати документи якісь. Це основа. Все решта там, ти можеш, все в твоїх силах. Дивися, будучи ще в Україні, як ти вже мало-помалу готувався до такого великого переїзду? Ну, знаєш, перше, звичайно, діло – це я вчив мову. Вчив мову з тобою посилено і, чесно скажу, це дуже допомогло. Тому що знання мови я дуже легко влився в це суспільство англійське, і це мене дуже часто рятувало в якихось складних ситуаціях. Так, в основному, моя порада, якщо ви хочете емігрувати або приїхати в якусь країну, то сконцентруйтеся на вивченні мови. Це є головне. Якщо ви будете знати мову тієї країни, я думаю, ви не будете відчувати себе, знаєш, як кажуть, чужинець. Сергій, з землями українськими ходить така думка, що насправді той англійський варіант, який ми вивчаємо ще будучи в Україні, колосально відрізняється від так званого британського варіанту. І мені цікаво, чи це є стереотип, чи таки ти стикнувся з цим і відчув це своєю власною шкірою? Я дійсно відчув це власною шкірою, і я тобі скажу, що це абсолютна правда. Абсолютно відрізняється вимова навіть в самій Великобританії. Це може бути величезна кількість акцентів, залежно, чи де ти в Шотландії, чи в Ірландії, де ти знаходишся. І дійсно, в Україні ми вчимо більше літературний англійський і більше американський англійський. Звичайно, британський англійський, він дуже специфічний. Я просто не хочу лякати людей, наприклад, які би хотіли в Британію поїхати, але перший час ви абсолютно не будете розуміти нічого. І хотілося б глядачам таку історію розказати з свого життя. Я перші свої тижні, коли я працював на роботі в Британії, мені попалася жінка, яка була шотландка по національності, і вона розмовляла чисто на шотландському діалекті. Ну, я чесно тобі скажу, перші хвилин 15-20 нашої розмови я подумав, що за англійський я вчив, і чим взагалі ми з тобою, знаєш, тут займалися в Україні цілий рік, тому що англійську я не знаю абсолютно, і що я буду робити тут. Але я пізніше, до мене прийшло якесь розуміння, що це все з часом. Потрібно, вуха повинні звикнути до цього, до цієї вимови, до цих специфічних звуків, які вони видають. Тобто це досить складно, це не так просто, як воно здається. Дуже багато людей, вони вагаються щодо переїзду з тієї причини, що вони думають, що вони будуть страждати в емоційному плані. Тобто, можливо, їх охопить депресія, рідних, близьких, друзів немає поруч. Як ти боровся з цими труднощами? Ну, мені довелося трохи легше, тому що все-таки рік посиленого заняття англійським допоміг мені, знаєш, уникнути якихось багато труднощів. Я не відчував себе таким абсолютно якимось одиноким. Там я міг знайти спільну мову з людьми. Є велика російськомовна, скажімо так, община Великобританії. Тобто це не є так складно. Просто якщо ви дійсно вирішили, прийняли рішення переїжджати. А в такому плані, ну, я би сказав, що основне – це просто там знайти якусь роботу, знаєш, стабільність.
Тобто, якщо ти маєш оцю, потрапляєш в якусь нову зону комфорту, скажімо так, коли ти відчуваєш, що ти вже працюєш, що ти захищений, то оцей стрес перший, він пропадає. Хоча, звичайно, чесно скажу, найбільший мій страх був, коли я вийшов в аеропорту в місті Лутон біля Лондона, і я зрозумів, що а куди йти далі? Що робити? Куди? Як я маю тут? Я тут пропаду просто. Це були перші мої думки, і це була, ну, чесно скажу, трохи паніка. Потім це все, слава Богу, пройшло. Це зайняло в мене, чесно тобі скажу, так, в районі 4 місяців. Щоб трошки так заспокоїтися. Тому що перший час, звичайно, це відчуття тривоги в тебе, постійно тебе переслідує. Багато говорять теж про їхню ментальність. Тобто, так звана їхня ментальність, вона для нас є складною. Ми вважаємо, що їхня, що вони є дещо чудернацькі в цьому плані. Ти стикнувся з цією ментальністю або стикаєшся кожного дня. Як би ти описав, дійсно вона чудернацька, чи все-таки це стереотип? Так, ну, люди, я можу точно сказати, кардинально відрізняються від наших і взагалі від східноєвропейців. Тобто, вони більш відкриті. Вони в якомусь плані все-таки більш спокійніші, вони не так переймаються проблемами. Може, це зв'язано з якимось більш матеріальним станом кращим. Ну, тим не менше, я тобі можу навести такий просто приклад, тому що часу не так багато. І я йду по вулиці, прогулююсь, звичайний день, і дівчина йде, яка слухає музику в наушниках. І важко це описати. Тобто вона слухає музику, співає, танцює, робить це так прямо майже посеред дороги. Знаєш, і ніхто на це увагу не звертає, ніхто цим абсолютно не переймається. В нашій країні би, я не знаю, можливо, б вже дзвонили в швидку, щоб і зараз щось з нею не так, ну, так, грубо скажемо. Там це абсолютно нормально, тобто люди живуть своїм життям, ніхто нікому не дає якісь там, не лізе з порадами. Тобто, ну, в якомусь плані це, мені, наприклад, це більше подобається. Чим так, як це в нас відбувається. Хоча там теж є свої мінуси. Я не буду казати, що все ідеально в плані відносин, в плані ментальності, тому що, наприклад, нам важко з ними все-таки порозумітися. Завжди, ну, це відчувається, як ти кажеш, на ментальному рівні, що ми різні все-таки. Можна старатися інтегруватися, можна старатися більше знаходити якусь спільну мову з ними, ну це непросто. Скажи, будь ласка, Сергій, що би ти особисто порадив тим людям, які ось зараз роздумують про переїзд, але, можливо, дещо вагаються? Ну, моя порада така, звичайно, що варто спробувати. Завжди варто спробувати щось, якщо дійсно люди хочуть цього. І дійсно у них є, знаєш, такий от справжній настрій, щоб переїхати, щоб відкрити щось нове. Тому що по своєму житті і по своїй практиці я можу сказати, що я відкрив новий світ для себе. Це скільки багато нової інформації, нових друзів, нових людей. І це все одно, що, я не знаю, ще одне життя прожити, крім цього, що ти вже жив до того. Тобто, моя порада, що так. Хоча, звичайно, абсолютно я не вважаю, що всі мають переїжджати, чи всі мають залишатися. Це індивідуально. Просто моя порада така, людям робити то, що вони хочуть, і, скажімо так, не знаходитись у якихось в такій зоні комфорту. Часто не бояться перейти за якісь такі рамки, ну, в якісь світи, де вони ніколи ще не були, але вони справжньо хочуть це зробити. Тобто не варто боятися. Страх — це все в більшості це в нашій голові. Знаєш, і тому варто спробувати, звичайно. Або хоча б можна спробувати, знаєш, з подорожю. Тобто, пробувати подорожувати, їздити в Європу, Захід, ну, не знаю, на Схід, куди вони хочуть, і дивитися, що там. Тобто, як кажуть, приглядуватись до чогось того, що їх цікавить, а вже потім переїжджати. Ну і останнє запитання до тебе. Які в тебе плани на найближче майбутнє? Плани грандіозні. Я хочу підтвердити свій диплом там лікаря. І працювати по спеціальності. Тобто я вважаю, що це буде дуже класно. І, тобто, і знаєш, не хотілося б свій якийсь соціальний рівень знижувати. Там, будучи, наприклад, лікарем тут, можна, в принципі, бути і в Британії. Тобто це не є якась така, я вважаю, проблема. Ну і в загальному покращую свій англійський.
кожен день. Стараюсь зараз більше звертати увагу на граматику, тому що, звичайно, граматика – сама важча частина з англійською. І така моя порада всім, хто ще думає, але боїться, спробувати переїхати, хоча б спробувати. Тобто ніхто, не треба боятися, знаєш, провалу якогось, чи не вийде там. Ну, не вийде, так нічого страшного. Це, я не вважаю, що це якась трагедія, знаєш, і всі помиляються, всі роблять якісь помилки, скажімо так. Що це, я вважаю, що варто спробувати, 100%. Привіт, Ютуб! Сьогодні в нас в гостях Сергій, і ми будемо брати в нього інтерв'ю. Ймовірно, ви вже знайомі. Так, чекай, але я тут сміюсь в кадрі посідатись. Так? Ти говориш це з таким серйозним лицем, знаєш, а я ржу просто. Так, чекай, тільки треба, щоб я не сміювався тепер. Давай. Сконцентруйся. Мені небагато, мені 20 секунд говорити, але треба це гарно їх сказати. Привіт, Ютуб! Сьогодні з нами Сергій. Раніше ми брали інтерв'ю в Сергія про те, як він вивчав англійську мову, тому що в нього була ціль переїхати до Вавилону. Він з Вавилону. Він з Вавилону.